З першим теплом наступної весни китайці почнуть робити українські дороги. 10 жовтня українські дорожники вперше підписали контракт із підрядниками Піднебесної. 150 кілометрів на Полтавщині та ще 40 на Хмельниччині будуватимуть саме китайці. Термін виконання цього контракту складає 18 місяців. Інженер-замовник, правніше, інженер технічного нагляду визначиться з початком виконання робіт. Це означає, що виконуватимуть роботу китайці, а прийматимуть її в експлуатацію ще одні переможці конкурсу, тобто не «Укравтодор». Таким чином планують відремонтувати усю дорогу Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. На Хмельниччині в першу чергу будуватимуть її найгіршу частину. Десь 40 кілометрів від початку Голоськова до границі з Вінницькою областю – це об'єкт ремонту дороги М-12 за кошти міжнародних фінансових організацій. Тому й вимоги до автошляху не українські, а міжнародні. А вони, кажуть проєктанти, спрямовані на безпеку руху, тож довелося не раз коригувати створене. Якщо ми переходимо з двох полос на одну, всі ми по дорогах їздимо, ми просто переходимо, звужуємо і йдемо далі. Одна полоса навстречу, друга по попутному напрямку. Вони цього не сприймають. Їм треба обов'язково створити якусь перешкоду. В населених пунктах має бути багато так званих лежачих поліцейських. Та дорога по всій ділянці відрізнятиметься. Нагадаю, роботи поблизу Голоскова вже велися, та без фінансування припинилися. Тепер і їх планують відновити. На цих участках будуть повноцінних 4 смуги з розділовою посередині смугою. Така, як вона приблизно є сьогодні до того участка. Далі це всі решта участки, за виключенням населених пунктів, це буде 3 смуги. Загальна сума цього ремонту – 40 мільйонів доларів. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, новини телеканал ТВ7+.